На Харківщині проходить приписна кампанія. Вона триватиме до 31 березня. Першій постановці на військовий облік підлягають юнаки 2002 року народження. Детальніше розкаже Ірина Дергусова. Приписці у Харківській області підлягають юнаки, яким цього року виповниться 17 років. На сьогодні вже прибули до військкоматів більше 30% тих, хто підлягають постановці на військовий облік. Зараз на виконання вимог закону України про військовий обов'язок і військову службу триває кампанія з приписки юнаків. Це понад 7 тисяч 2002 року народження. Вона виконується відповідно з плановим завданням. Більш активна приписна кампанія наразі проходить у районах області. З тих, хто вже прибули до військкоматів, непридатними для проходження військової служби за станом здоров'я визнані близько 40 чоловік. У разі визнання непридатними за станом здоров'я юнакові видається військовий квиток. Направлено на медичне обстеження і поки ще не завершили 879 призовників. 12 юнаків виявили бажання по виконанню 18 років проходити військову службу за контрактом. 3 чоловіка виявили бажання і предоставлені були необхідні документи для проходження невійськової альтернативної служби. І 23 юнака виявили бажання вступати до вищих військових навчальних закладів. Стан здоров'я призовників, як і в минулі роки, залишає бажати кращого. В першу чергу це хірургічне захворювання ока, ну і от останні роки це психічне захворювання. Тому важливо, дуже важливо якісно пройти медичний огляд під час проведення приписки. Комісії з приписки, які з початку року відкрилися при кожному військкоматі, працюватимуть до 31 березня. Після приписки кожному юнаку видається посвідчення про приписку. Цей документ, військово-обліковий документ, є необхідним документом для вступу в вищі учбові заклади. Якщо не буде цього документу, всі інші документи прийматися не будуть. Тому я звертаюсь до юнаків 2002 року народження, до батьків і близьких цих юнаків. Необхідно прибути до військових комісаріатів і пройти приписку. Кожного року, за словами обласного військового комісара, трапляється чимало скарг від юнаків на те, що вони, прийшовши до військкоматів після 31 березня, не можуть отримати посвідчення про приписку. Після цього часу комісії вже не працюють. Тож важливо до кінця березня відвідати райвійськомати, щоб стати на військовий облік. Ірина Дергусова, Віктор Сіріков, вечірні новини.